На часі проєкт «Сьогодні головне» на Суспільному ЮА «Поділля». Мене звати Олена Кемінеш. Усіх вітаємо. У неділю на базі Хмельницького обласного серцево-судинного центру виконали першу трансплантацію серця, а місяць тому пересадили печінку на базі обласної лікарні. Тож початок трансплантації на Хмельниччині покладено. А наскільки успішним буде його продовження і від чого цей успіх буде залежати, з'ясовуємо із директором департаменту охорони здоров'я Хмельницької обласної державної адміністрації Олександром Завроцьким та директором Хмельницької обласної лікарні Яковом Цуглевичем. Добрий вечір, панове. Добрий вечір. Добрий вечір. І насамперед поцікавлюся, як почуваються пацієнти з пересадженими органами. Пане Якове, печінку пересаджували раніше. Розкажіть, будь ласка, як почувається пацієнт? Ну, на сьогоднішній, 3 дні назад хворий з пересадженою печінкою був у нас на обстеженні, в гуморі, з гарним настроєм. Так, і всі біохімічні показники, аналізи крові, сечі в нормі. Почуває себе задовільно, приходить до нас і через 3 дні знову прийде. Приємно чути таку інформацію. Ну, скажімо, почти повністю здоровий. Добре, пане Олександре, те, що стосується чоловіка, якому пересадили серце от кілька днів тому. Також почуває себе задовільно, перебуває в закладі охорони здоров'я під медичним спостереженням. В закладі охорони здоров'я – це у центрі, так, там, де його оперували? Так, так? Да, де його оперували. Угу. Але пацієнт, якому пересаджували печінку, його відправляли у Київ. Цього пацієнта теж будуть відправляти на реабілітацію, чи він тут буде проходити подальше? На сьогоднішній день він знаходиться в закладі, і рішення, ну, в залежності від стану, буде прийматися щодо подальшого. Так, зрозуміло. Поділіться, будь ласка, інформацією, якою, я так думаю, що ділився із вами директор центру Андрій Кланца, про подробиці операції. Як довго вона тривала? Чи були якісь несподіванки? З вашого дозволу, я трошки от зміню формат вашого запитання. Хочу сказати, що на сьогоднішній день відбулося то, про що ми навіть 2 роки назад не могли мріяти. Це по-перше. Ну, приведу просто такі загальностатистичні дані. В 2021 році в країні було здійснено 313 трансплантацій. Різних органів? Різних органів. Із них серця було зроблено 32 трансплантації. В 2020 році було зроблено 9 трансплантацій серця. Да? А до 2018 року, за весь період, 8 в Україні. Це говорить про те, як набирає розвиток, напрямок такий потужний, трансплантологія. Доволі таки дороговартісний напрямок. В 2020 році було зроблено всього майже 128 трансплантацій. То за один рік майже втричі зросла кількість операцій з приводу трансплантації органів, причому різних. І в 2021 році вперше були пересаджені легені, в тому числі. Серце збільшено майже втричі, 32 печінки, 50 трансплантацій було зроблено, нирки більше 229 трансплантацій. Було зроблено на Україні. Хочу зазначити, це надзвичайно дорога медична послуга. Держава Вона безоплатна для пацієнтів, да. Це оплачує держава. Да. Вона безоплатна для пацієнтів, все оплачується Міністерством охорони здоров'я, пілотний проєкт діє між Міністерством охорони здоров'я і закладами охорони здоров'я, які залучені до трансплантації. І з гордістю можемо сказати, що у нас 2 заклади охорони здоров'я залучені до цієї програми, де вони підписали договір з по цьому пілотному проєкту з Міністерством охорони здоров'я. Це обласна лікарня, яку очолює Яків Миколаївич, і наш серцево-судинний центр, який очолює Андрій Іванович Кланца. Так от, до того, що вам розказував Андрій Іванович Кланца, що знаєте такого про операцію, можливо, цікавого, що ми ще не читали і не чули? Операція, чи були якісь несподіванки, що до чого не були готові? Ну, да. Надзвичайно унікальна в своєму плані, тому що один пацієнт, якому при житті було діагностовано смерть мозку, дарував життя 4 хворим. Він рятував одного хворого, Віона Франківський, який 5 років чекав на трансплантацію нирки і отримав цю нирку. З родичі померлого дали дозвіл на вилучення анатомічних органів. В Хмельницькому була зроблена трансплантація серця 47-річному хворому, який теж чекав
на пересадку серця. І в місті Києві дві жінки, одна 28 років, трансплантація була печінки і трансплантація нирки. Це унікальна операція заключається в тому, що це була координація дій Міністерства охорони здоров'я, ДСНС, які виділили гелікоптери для евакуації спеціальної бригади, яка прибула з Києва, Івано-Франківськ, і бригада наша Хмельницька, якою чолив Андрій Іванович Кланса, вона була на вилученні серця Івано-Франківську і разом з вилученим органом прибула в Хмельницький і зробила трансплантацію цього органа разом з бригадою хірургів з Національного інституту серцевої судинної хірургії імені Амосова. От ви кажете про координацію, розумію, наскільки це дійсно відповідальна справа. І на сайті центру Андрій Кланса якраз дякує народному депутату за особисте сприяння в терміновій доставці донорського органу з Франківська до Хмельницького і зауважує, що на той час у ДСНС не було можливості допомогти з транспортуванням. І трансплантація була під загрозою. Оцей момент дуже цікавий, бо ж ризик величезний. Можливо, відверто поділитись, чи були, і вас, пане Якове, запитаю, чи були в такій в нашій області вже ситуації, коли ніби все йшло до того, що отут може бути трансплантація, а через такі організаційні моменти хтось десь недопрацював, чи підгальмував, чи навіть не своєї вини і зірвалась трансплантація? Дивіться, хворі, які чекають на трансплантацію того чи іншого органу, це не просто лікарі можуть призначити на один чи на якийсь період, на якийсь день зробити таку трансплантацію. Це електронна система вибирає донори, які співпадають. І такий донор з'явився в Франківську в даному випадку, в нас з'явився в Хмельницькому, з'явився такий донор. І доставити його з Франківська, тоді трохи погода була, сніг було йшло. Я знаю, що Андрій Іванович розказував, що не так просто було злетіти, і він зв'язався з народним депутатом Лобезюком, який не відмовив. Спочатку він зв'язався з вертольотчиком, чи все готовий вертольот, і надав таку допомогу. Ну, дякуємо, звісно, певно, Сергію Петровичу. І орган був, тобто серце було доставлено з Франківська, вчасно проведена оперативна трансплантація. Хворі сьогодні почуває себе добре, надіємося, що буде жити. Він, ну, сьогодні я говорив з Андрієм Івановичем, він каже, як хворі себе почуваються, чує чужий орган в собі. І каже, щось мені легше стало, бо то серце було кардіоміопатії велике, воно його давило. А це здорове серце і себе краще почуває, як до того. Це відрадна, звичайна інформація. Усе ж таки, чи були такі випадки, коли якась із державних структур, яка повинна бути задіяна в цьому процесі, десь? Ну, не думаю, не думаю. Ми по нашому випадку, трансплантація печінки, тут теж електронна система, що в нас хворі підпадає під трансплантацію, і ми зв'язалися з МЧС, Центр координації при МОЗі, вони визвали і було організовано дуже. Один вертольот забрав дві нирки, де було пересаджено двом дітям, дитині, які повторні вже зробили трансплантацію. До речі, така історія, що дитина після трансплантації відторгнення було, йшло відторгнення, 2 роки вона там була назад, і вона їхала поїздом до Львова додому, чекати на нову нирку. І тут їй подзвонили, мамі подзвонили в поїзді, вона вернулася назад і встигли пересадити одній дитині 11 років повторна трансплантація нирки. І другий пацієнт, це хлопчик теж 13 років, сьогодні знаю, що вони вже вдома, виписані, нормально. А взагалі це реально, ну, це так робиться, так, що від дорослої людини органи дітям так підходять і так навпаки. А яке обмеження, донором може бути людина з якого і до якого віку? Є такі обмеження? До 60 років. До 60. Так. А з якого віку? Чи є таке? Ну, ви розумієте, вилучення взагалі відбувається, ну, це дуже складна така, як би, система, тому що, по-перше, створюється, у нас є український центр трансплант-координації, де заноситься база даних всі пацієнти, які потребують трансплантації тих чи інших органів. І якщо трапляється можливість вилучити анатомічний орган, визначається сумісність, його система автоматично вибирає
не той, хто по списку, допустимо, перший, другий, третій, а хто, допустимо, в критичному стані і так далі, більш потребує скоршої трансплантації, і він підходить якраз йому цей орган. А далі уточняється вже готовність бригади, чи бригада готова на місці, є той фахівець, який може здійснити це перше, і друге, чи є та людина, яка потребує, тому що, ну, наприклад, все, система дала добро, можна робити трансплантацію, а реципієнт, який потребує цієї трансплантації, хворіє на ковід. Йому провести це оперативне втручання, ну, на жаль, трансплантацію, вибачаюсь, воно неможливо. Тому ще раз хочу сказати, це така узгоджена система роботи, да, органів от, центральних, закладів охорони здоров'я регіональних, служби ДСНС, яка здійснює медичну евакуацію, аеромедичну евакуацію, да, бригад, органів і так далі, так далі, в залежності від умов, як відстані кажуть, як годинник так далі. Має все так, працювати, да, бо ж да, дуже мало да, часу да, для цього відводиться. Да. Так? І Андрій Кланця зауважував, що чоловік, якому пересаджували серце, став у лист очікування одним із перших. Чи є у вас інформація, скільки всього у цьому листі людей стоїть і очікують на пересадку серця? І які шанси у тих, хто в кінці? Я вам скажу по цьому випадку, що просто реципієнту хмельничан, який лежав в кардіонашому центрі, йому просто повезло. Тому що система показала на львівського реципієнта, яка мав бути, але він захворів ковідом. Той, що Олександр Анатолійович захворів ковідом, і то неможливо було робити. Тобто йому просто здорово повезло. І повезло, що і вертольот організувався, і бригада хірургів одних і других організувалася, і вдало пройшла операція. Це доля так дарує йому кожному. Коли кажуть, коли на життя. Мені все сьогодні така тема, що дійсно хочеться згадувати, що є якась мудрість в цьому всьому, і от доля така. То таких даних немає, скільки людей претендують? Ну, це Андрій Іванович може сказати. Я, наприклад, можу сказати по нирках. Якщо у нас сьогодні в області 262 хворих з хронічною нирковою недостатністю на гемодіалізі, Із них 30% потребують трансплантації нирки. Тобто десь під 80 чоловік в рік потребують. Ми готові вже були пересадити. У нас було 3 донора, які могли дати родичі, мати, батько для дітей, особливо 20 років, 25 років діти, які вже довго знаходяться на гемодіалізі, там вже критичні показники. Але програма не показала, вони немає імуносумісності. Тобто родичі давали, але немає. Тобто вже вони чекають на донора або трупну нирку, яку ми чекаємо. Ну, на жаль, не так багато донорів. Хотілося б, щоб більше пересаджувати, так як нирку можна пересаджувати трупну. От бачите, що дві там забрали, дві всі підійшли. Тут виходить, що донор один 4 життя так, врятував, так. І інший врятував 3 життя, донор Хмельницький. І от хочу нагадати фрагментом сюжету нашої колеги Тетяни Ворожцової, от якраз про операцію із пересадки печінки, яка відбулась місяць тому на базі Хмельницької обласної лікарні. Подивімось фрагмент. Це реанімаційне відділення Хмельницької обласної лікарні. Прооперований 29-річний пацієнт спить. Під час сну йому внутрішньовенно вводять ліки. На моніторі відображаються показники роботи серця. До реанімації його перевели відразу після операції. За словами голови групи експертів з трансплантології обласного департаменту охорони здоров'я Олексія Підмурняка, була виконана трансплантація печінки від донора, котрий помер до пацієнта, який мав хворобу печінки. Основну роботу робили спеціалісти з Інституту хірургії та трансплантології імені Шалімова. Ведучим оператором був завідувач відділу трансплантації печінки Олександр Віталійович Горенко. Він приїхав з своєю командою. Загалом з Києва приїхало 10 чоловік, з них 8 чоловік з відділення трансплантації печінки і 2 фахівця з відділення трансплантації нирки. Тому що під час вилучення було ще вилучені 2 нирки і були пересаджені пацієнтам в Києві в інституті Шалімова. Тобто один пацієнт, в кого констатована смерть мозку, дав змогу спасти життя 3 пацієнтам. Все те обладнання, яке було необхідно для трансплантації, було на базі Хмельницької обласної лікарні, каже завідувач відділу трансплантації та хірургії печінки Національного інституту хірургії та трансплантології імені Олександра Шалімова Олександр Гриненко. В вашій лікарні був до
донор, потенційний донор зі смертю мозку. І, відповідно, для того, щоб зекономити час на доставці трансплантата, була, як ви пам'ятаєте, дуже погана погода, ми не змогли його вчасно привезти з Хмельницького до Києва. Ми вирішили виконати трансплантацію власне, бо ваші власне. Допомога колег з Хмельницької обласної лікарні нас дуже посприяла. Підготовка необхідна, оснащення, необхідні розходники, матеріали, це все вони надали, так що допомога була неоцінена. Пане Якове, близько півтора року тому вже отримала лікарня ліцензію на трансплантацію. За цей час, чи все необхідне для вдалих операцій вже вдалося зробити? Перше, поробили ремонт в операційній, закупили обладнання. Ну, практично ми маємо все. От колеги, які були, там, де вони були в обласних центрах, ну, найкраще, так сказали, де ми готові. Чи все маємо? Ну, реально, нам треба ще лабораторію. Нам треба на сумісність перевіряти, чому відправили нашого, щоб підбирати дозу імуносупресантів, підібрати дозу препаратів, які мають бути. Ми сьогодні через то в Київ відправляли, ми так? Ми не можемо це зробити, нам приблизно треба біля 5 мільйонів, ще, щоб закупити, щоб повністю. Ми, я думаю, що ми знайдемо ці кошти і тоді і серцево-судинний центр наш, і ми можемо робити ці дослідження і аналізи на базі обласної лікарні, щоб в одному центрі це робити. І, в принципі, тоді не треба нікуди нікого відправляти. Одразу після операції з пересадки печінки у нас в етері був голова групи експертів з трансплантології Олексій Підмурняк. І от він озвучив прогноз, що вже впродовж цього року опанують в лікарні методику і зможуть самостійно виконувати операції з трансплантації. Чи розділяєте ви думку, колеги? Ну, для трансплантації нирки ми готові вже. Я вам скажу, це довгий процес, ну, 2 роки вже. Урологи постійно їдуть на тренінги, і там, де пересадки, Львів, Київ, Київська обласна лікарня. Тобто хлопці їздили і приймали, вчились, асистували. Тим більше ми виховали 3 трансплант-координатори, ці, які вчились в Львові, в Києві, в Харкові. Правда, одного вже поїхав в Польщу, перекупили. Но, є ще й така проблема. Але два є, вони досвідчені, вони знають, вони практично повністю володіють. Це їхнє основне слово вже в кінці сказати, чи брати цього донора на трансплантацію чи ні. Ну, угу. Отака. Ну, технічно ми готові, ми маємо апаратуру, маємо інструментарій і колеги наші володіють такою технікою. От, до речі, пан Олексій Підмурняк сказав, що операції з трансплантації технічно не складніші за інші, які так, виконують у нас в лікарнях, але складніше інше. Послухаємо, про що він сказав. Технічно виконання пересадки, скажімо, нирки, найбільш часто, якщо виконують, вона не складна. Іноді ми виконуємо оперативні втручання по складності важче, ніж пересадка нирки. У той же час підбор донор-реципієнт пари, спілкування з родичами для того, щоб отримати дозвіл на вилучення органів, оце от саме такий складний етап і потребує подальшого розвитку, подальшої праці і дуже велике значення має популяризація цього методу лікування через засоби масової інформації, проводити вільні зустрічі, можливо, якісь круглі столи з залученням як тих людей, які підтримують цей метод лікування, так і ті, які мають щось проти, для того, щоб суспільство чуло всі за і проти цього методу. Але на сьогоднішній день можу відверто сказати, що трансплантація буде далі розвиватися і досягнення в розвитку як імуносупресивної терапії, досягнення в питанні правильного і ефективного підбору пари призведе до того, що дійсно, як от кажуть наші колеги зі Львова, ці операції стануть рутинними. Стануть рутинними і вони будуть спасати багато життів, тому що поки іншого методу, який би повертав до активного соціального життя пацієнтів після пересадки, немає. Тут на кількох моментах хотілося б зупинитись. От така складна і нова місія
ведення перемовин із людьми, які щойно втратили рідну людину. І от ви згадали, пане Якове, про трансплант координаторів, двоє з яких є в лікарні. От нова зовсім професія, фактично. Наскільки, як би ви оцінили, ну, рівень уже їхньої фаховості, чи бачили їх в роботі? Ну, це дійсно нова професія. І лікарі, які пішли на цю роботу, вони психологічно повинні себе підтримувати, і людей підтримувати, і мотивовано сказати родичам, що вони повинні жертовно привести жертовність свого сина, батька, для того, щоб віддати органи. Знаєте, в нас у законі написано прийнятий закон, тому що пішла трансплантація. Ми можемо забирати тільки після того, як родичі дозволяють, і коли смерть мозку є. В Європі там по-другому, в Європі, якщо хворий чи прижиттєво не написав, що йому не забирати любий орган, тоді можна забирати. Ну, реально так працює. Тому, але ми християнська держава, і напевно на такий період треба такі закони буде. Я хочу сказати одно, що родичі, які йдуть на це такі гарні поступки роблять. Дивіться, тут 4 життя буде спасено, там 3 життя, один. Все одно ми ж нічим не могли допомогти цьому донору, абсолютно. І координатор, який, тільки він має право говорити з родичами, він повинен їх, ну, переконати, що потрібно це зробити. Ну, так вдається, поки. Був, правда, був один випадок, де батьки вже були, жінка, він не хотіла віддати. Ну, і тому не провели ми навіть пересадку нирків, були готові вже. Один випадок був. Пане Олександре, як ви вважаєте, чи вистачає от в цих двох закладах, які мають цей пілотний проєкт, чи вистачає от трансплант координаторів і рівня їхньої підготовки? На сьогоднішній день трансплант координаторів вистачає, вони постійно проходять підготовку. Хочу ще додати те, що сказав Яков Миколаївич. На сьогоднішній день в програмі підтримки закладів охорони здоров'я, це програма, яку відпрацьовує департамент охорони здоров'я, буде сесія чергової обласної ради, і цих 5 мільйонів на придбання високотехнологічного лабораторного обладнання і хірургічного інструментарія, яке необхідно для проведення цих досліджень лабораторних і хірургічних втручань для трансплантації, вони будуть впевнені, проголосовані депутатами нашої обласної ради. Ми дякуємо, що наші депутати постійно підтримують програму підтримки наших закладів охорони здоров'я щодо забезпечення їх високотехнологічним медичним обладнанням. Це йдеться вже про найближчу сесію? Так, це сесія, яка буде, ну, скорше всього, в квітні місяці, це на квітневу сесію. Ця програма виноситься в тому числі, і один із таких основних ключових моментів є це якраз обладнання для трансплантології, тому що ми вважаємо разом з керівниками закладів охорони здоров'я нашої області, що якраз 22-й рік буде роком початку трансплантації в нашій області. Ще раз, це було, ми готувалися 2 роки, як сказав Яков Миколаївич, 21-й рік був таким визначальним, якби ми вже теоретично повністю були готові до нього, і дуже приємно, що 22-й рік якраз розпочався з реалізації тих програм і планів, які ми спланували в 21-му році. Те, що стосується такої вагомої фінансової складової цього процесу, вже зауважили про те, що це безоплатно для, власне, людини і рідних, ну, кому пересаджують орган, але чи можете зорієнтувати по вартості, скільки це обходиться державному бюджету? Пересадка органів, ну, залежно там серця, нирки чи велика різниця, і чи вистачає на такі операції тих коштів, які НСЗУ виділяє? Ще раз хочу сказати одне, що на сьогоднішній день держава, маючи, ну, значні напрямки, які потребують значних фінансових ресурсів, в той же час охорона здоров'я являється пріоритетом на сьогоднішній день. Ми зекономили в 2021 році, я це говорю про Міністерство охорони здоров'я, більше 500 мільйонів гривень по лікуванню
наших громадян за кордоном. І ці кошти якраз були вкладені в розвиток, в тому числі і трансплантології. Ідеологія дуже проста. Заклад заключає от меморандум з Міністерством охорони здоров'я. І Міністерство охорони здоров'я виділяє кошти зарані закладу для того, щоб він міг підготуватися і не чекати коштів, а якщо в нього відсутні кошти, да, то, звичайно, він не в спромозі провести той чи інше оперативне втручання. В нього на рахунку є кошти, і якщо є можливість провести таку складну операцію, трансплантацію органа от того чи іншого, в нього все є, в тому числі фінансовий ресурс. Ну, наприклад, трансплантація нирки в середньому фінансується Міністерством охорони здоров'я біля 800 тисяч, пересадка печінки до 1,5 мільйона, в той же час за кордоном 3,5. Серця 2 у нас в Україні, за кордоном біля 3 мільйонів. 150 тисяч доларів в Білорусі. Це. Я ще уточню, це, власне, сама операція обходить, стає безоплатною для пацієнта, чи подальший реабілітаційний період також входить в цю суму? Так. Держава дає все безкоштовно. Вона дає заклади охорони здоров'я для того, щоб наші пацієнти отримали цю послугу в повному обсязі безкоштовно. В тому числі і закупає ліки, які необхідні подальшому для лікування цих хворих, щоб не було відторгнення органу, який був пересаджений. Пане Якове, ви з досвіду можете це підтвердити? Слова пана Олександра. Так, ну, дивіться, я теж був директором департаменту. Ну, приблизно в рік ми направляли з державного бюджету на трансплантацію в Білорусі. Це було по 2 хворих з трансплантацією серця з нашої області їздили. Я їх всі знаю в обличчя. Слава Богу, всі живі. Наприклад, за останні 3 роки. І трансплантація нирки була 60 тисяч доларів. Ми з державного бюджету ставали в чергу, Міністерство охорони здоров'я, народні депутати вибивали з кожного округу, щоб попасти туди. Деякі знаходили, їхали в Турцію на трансплантацію за свої кошти, деякі їхали в Пакистан, бо там дешевше було це оперативне втручання. Сьогодні держава, ну надзвичайно, виділи 1,2 мільярда на рік, і таких коштів поки нам буде вистачати. У нас дуже багато в черзі стоять хворих із трансплантацією серця, і печінки, і нирок, і других органів. Ця галузь, нова галузь розвивається. А от ви зауважили, що близько 80 чоловік претендують в області, так, на пересадку нирки. А які у них шанси, що найближчим часом вони можуть зробити ці операції? По крайній мірі, в них появилися шанси. Від чого буде залежати успішність цього процесу? Буде залежно від того, як перше, як родичі будуть дозволяти трупну нирку. Тому що від батька, матері, від сина, своїм близьким родичам, ну, не дуже ризикують віддати навіть близькі родичі. Думаю, а як буде моє здоров'я? Але є, ну, приблизно це таких 25% трансплантацій. За кордоном база даних є, в них є. Наприклад, я був в центрі трансплантації в Хорватії, в них є своя державна хорватська база даних органів трансплантованих, і є європейська. В них немає таких проблем. Якщо хворому потрібно на завтра, то вони шукають, знайдуть, якщо не знайдуть, виходять на всесвітну базу. Держава проплачує і забирає, і робить трансплантування. Ми розвиваємося. Я думаю, що рік-два Україна прийде до європейської такої системи, ми повинні банк донорських органів мати, свій банк, і війти в європейський. Тому, щоб підібрати, іноді не так знайти донора навіть в Україні, ну, не так просто знайти. Треба знайти по багатьох показниках, сама система шукає. Це не лікарі шукають, це комп'ютер шукає, де найближче може підійти донор до донора. От ми мали нирку пересаджувати. Рідна мама готова дати синову нирку, але не підходить. Ну, не підходить, на жаль.
Пан Підбурняк поділився інформацією, що близько 60 чоловік в нашій області проживають уже з пересадженими органами. І от чуємо, що ще на дві людини ця статистика поповнилась. Як ви вважаєте, цікава ваша думка вас обох, чи існують якісь ризики, що щось таке може статися, якісь обставини, які можуть знову пригальмувати цей процес, бо ж такий досвід уже був в Україні? Це, власне, на завершення. Прошу, пане Олександре, пане Якове. Я хочу сказати, що от і наша передача сьогодні, я впевнений, буде сприяти розвитку трансплантації в Україні, в тому числі і в нашій області, що жертвує органами людей, які, на жаль, втратили своє життя, люди спасають життя багатьох інших людей. Я хочу сказати, це наша така слов'янська православна мудрість, жертовність, вона притаманна нашому народу. Але народ повинен бути, наші громадяни, обізнані, що це можливо, що це все робиться згідно чинного законодавства, що це дійсно люди все отримують безкоштовно, що це дійсно буде врятовувати життя людей, які дійсно, ну, в силу тих чи інших обставин мають хвороби, які обмежують їхні дійсно соціальні спроможності. І той приклад, який ми привели, як ми кажемо, люди молодого віку, жінка 28 років, 41 рік, 33 роки. Це люди працездатного віку, але, на жаль, вони в силу різних обставин втратили своє здоров'я, і ця трансплантація є для них останнім шансом надії для того, щоб жити і дарувати життя іншим. Пане Якове, ви вбачаєте якісь ризики, що може щось? Не бачу ризиків. Я скажу, що держава виділа, ну, це перший крок, напевно, за роки незалежності. І головне, що при Міністерстві охорони здоров'я ентузіасти, люди, які впроваджували, не так було просто зрушити. Навіть закони є, але треба було кадри зробити по областях, хоча б в центральних, там, Львів, Харків, Одеса, Київ. Але дивіться, і Тернопіль почав нерки пересаджувати, і Хмельницький, і Херсон. Тобто це прості оперативні, технічно просто, але організувати роботу, слава Богу, організували, і певно, що це буде розвиватися. І ще такого я вам скажу, я рекомендую зібрати 5 реципієнтів, яким пересаджено серце, нирки, печінку, і вони скажуть людям, як вони себе почувають, які вони раді життю, вони тішаться кожній секунді, кожній хвилині. Я спілкувався з цими пацієнтами, мені з ними навіть цікаво поспілкуватися. Я сподіваюся, вони по-другому дивляться на життя. Сподіваюся, що і нам вдасться з такими людьми поспілкуватись. Наразі дякую вам за участь у нашій програмі. Про перші пересадки органів на Хмельниччині і які перспективи у цієї перспективної справи ми спілкувались із Олександром Завроцьким та Яковом Цуглевичем. Усім дякуємо за увагу і бажаємо гарного здоров'я.